Дехто питався, коли буде лоза виноградна. Я кажу, вона є. Люди, ви просили, щоб ми продовжували, ми продовжуємо. Дякую, що ми справді продовжуємо. Є багато про що поговорити. Варто згадати ці етапи: віра, довіра, вірність. Чому зараз люди знову задаються запитанням? Ми маємо багато знань про Бога і зовсім майже не маємо знань Бога. Ми розмірковуємо про Господа, а навіть Євангелії не читали. Христос приносить нам розуміння того, що Бог є наш татко. Про це Господь сказав ще Мойсеєві. Він казав: Господи, забери мене у мене і віддай мене, Господи, собі. Гроші, мистецтво, наука, релігія. Звідки це береться? Це банальна гординя. Я є Бог. Де серце ваше, там скарб. Ми робимо уявного Христа, робимо уявного Отця. Нам треба дозволити Богові забрати нас у нас. Просто ми говоримо про людей, які себе називають християнами, бо того, що раз на рік вони ходять в церкву посвятити Пасху. Власне, мабуть, це і є стан святості.